Дві медичні зміни запровадили цього тижня у галузі медицини. Зокрема, інсулінозалежні діабетики відтепер забиратимуть ліки у аптеках. Закарпаття у своїх ендокринологів братимуть тільки рецепти, а самі ліки отримують уже в аптеці. Пацієнт піде до свого ендокринолога за місцем проживання, отримає рецепт з унікальним кодом, тобто це є рецепт електронний, який буде роздрукований ендокринологом. Пацієнт підійде в аптеку, отримає свій інсулін, місячну норму, і підійде уже і буде в ним користуватися до наступного візиту. Перехід на систему реімбурсації препаратів інсуліну значно спрощує роботу лікаря. Усі, хто є в реєстрі інсулінозалежних пацієнтів, отримуватимуть інсулін прямо в аптеках, а Міністерство охорони здоров'я оплачуватиме рахунки. Медики готувалися до нової системи ще з початку минулого року. Та от коли прийшов час впровадження пілотного проекту, в міністерстві передумали. Відтак реалізацію затягнули на цілий рік. У зв'язку з цим в областях навіть зірвалася процедура торгівне придбання препаратів. Однак сьогодні ендокринологи вже готові приступити до роботи. Пацієнти ж радіють нововведенню. Зручніше, звісно, було в аптеках, щоб взяти в аптеці, тому що є таке, що далеко доїжджати, добиратися. А так в селах, в кожному селі є своя аптека, тим більше, що не всі живуть у місті. Тим часом в Україні стартувала і програма «Доступні ліки». Закарпатці, які хворіють серцево-судинними захворюваннями, діабетом другого типу та бронхіальною астмою, мають право отримати ліки безкоштовно або з невеликою доплатою. Пацієнт підходить до лікаря в амбулаторію або в поліклініку, лікар виписує йому рецепт на лікарські засоби, які передбачені переліком. Пацієнт йде в аптеку, аптека його отоварює. Медики запевняють, програма стартувала, залишилося хіба що користуватися нею. Однак представники аптечних мереж кажуть, пацієнти не підходили, та й, власне, як відбуватиметься процедура, ще не знають. Чіткого механізму ми чекаємо наразі від місцевих керуючих органів. Реєстр з 21 найменуванням міжнародних назв лікарських засобів з'явився 3 квітня 2017 року. Люди звертаються поки що для того, щоб знати, коли це буде. Але рецептів ще до нас не пацієнтів з рецептом такими не підходили. Отримавши рецепт, пацієнти мають іти у аптеку учасника програми, а таких сьогодні близько 150. Зокрема, на вході у заклад буде інформативна наліпка про участь у програмі. Власне, самі пацієнти кажуть, доступні ліки – проект вартий уваги. Пані Марія хворіє діабетом першого типу, вона не може стати учасником програми, однак каже, добре було б, якби список хвороб та препаратів розширили, адже жінка щомісяця, аби вижити, витрачає чималу суму коштів. В місяць це, щоб все так приймати, то 1000 гривень обов'язково. Скільки вам входиться лікування в лікарні? Один раз? Один раз. Я тільки що в районній лікарні пролікувалася 4000 гривень. Ну, а, власне, скільки коштів передбачено для наших жителів? Закарпаття отримало держсубвенцію на програму «Доступні ліки» на суму 16 мільйонів 153 тисячі гривень. Ці кошти вже розподілені по районах області. Однак, згідно з реєстром, хворих, які потребують препаратів, 540 тисяч. Трохи математики, маємо на одну особу майже 30 гривень. І це сума на рік. Запитаємо ж у закарпатців, що можна купити за ці кошти в аптеці. Що можна в аптеці купити за 30 гривень? За 30? Так. Самі прості обезболюючі лікарства. Нічого. Тобто нічого. Ну то щось можна там. Ну а що? За 230 можна, а за 30 нічого не можна. Пані Марія гіпертонік каже, програма була б доброю, однак 30 гривень на рік для жінки це смішно, адже щомісяця витрачає на таблетки 500 гривень. За 30 гривень на рік? Що вони виділяють? 30 гривень, а я витрачаю більше як 500. Закарпатці сміються над мізерною сумою, яку виділили на область. Переважна більшість жителів кажуть, знижкою навіть користуватися не планують, адже більше коштів витрачатимуть на проїзд за рецептом та, власне, у пошуках аптеки партнера. Дадуть на 30 гривень на рік? То нехай вони собі його візьмуть, і щоб болячки мої забрали. То так. Ви б не пішли, так? За такою? Ні. Популізмом чистої води та знущанням назвав виділену суму грошей для Закарпаття Геннадій Москаль. Чиновник переконаний, саме такі дії центральних урядовців штовхають Україну в борги. В країні одна біда – нехватка грошей, а бажання показатися кращими, успішнішими, розумнішими. Якісь дії мають бути послідовно, економічно виважені і не бути популістами. Сьогодні бути популістами – це ще гірше, чим нічого не робити. Варто вірити в краще, принаймні в цьому переконані ужгородці.
то, по-моєму, все буде ще мінятися. То, може, лише початок. Може, буде краще. Надіємося на краще.